недільний, вечірній. Вітаю всім товариством. Маємо днес етер прямий. Також раді вкотре всіх бачити. Днес 5 грудня. І знову для Лемківщини є історична дата, про неї ми поговоримо. Вітаю Максима. Максим Равлюк, добре знаний колега, учасник Молодої Лемківщини. Власне, чому ми сьогодні зібралися? 5 грудня, вслід за тим, як ми вже мали етер про Комунецьку республіку, тобто Східну Лемківську республіку, в часі 18-го року, яка створилася після розвалу Австро-Угорської імперії, виникла Західна Лемківська республіка, яка мала назву Лемко-Русинська республіка, або Руська Народна Республіка Лемків, або Західно-Лемківська республіка Флоринці. Відповідно, ми б хотіли днес на ту тему поговорити, трошки поспілкуватися. Як матимете питання, нам задавайте, ми будемо стежити в етері. Я ще перевірю, чи є в нас звук. Та щось зараз попросимо навіть сказати, щоб люди сказали, чи чуєте нас, щось відреагуйте, напишіть. Збавлений звук. Збавлений звук. І тут, і там збавлений на відео. Є, нас чути, добре. Все, тоді раді вітати вас знову. Будемо спілкуватися на тему Республіки Лемків Флоринці. І хотілося б дізнатися перше питання, як то сталося, що, наприклад, таке пішло зміщення, так? Якщо Східна Республіка, то ми в жовтні спілкувалися, зараз є ж грудень, і що саме 5 грудня, чи то вісті дійшли до 5 грудня, чи як? Чому так сталося, Максиме? Як вже так, ми говорили, була Лемківська республіка на Сході, у Команчі, в Весловці, і так само була Західна Лемківська республіка. Чому вони пізніше утворилися? Напевно, найкраща відповідь, вони просто були ідеологічно полярні десь. Тобто вони не були однакові в своїй суті. Якщо, як ми говорили, Східна Лемківська республіка, вона була більше за ЗУНР, вони проголосили, що вони хочуть війти до ЗУНР, то Західна Лемківська республіка навпаки рішуче відкинула ідею. Хоча співзвучна! Відкинула абсолютно ідею входження в ЗУНР і відповідно були певні якісь підготовчі процеси, про які ми можемо поговорити. Наприклад, спочатку перед тим, тому передували в листопаді, бо в листопаді утворилася Республіка Команчі, а в листопаді на Заході так само були політичні події, тобто то не було так, що хтось собі зранку встав і буде в нас... Затримка в часі, тобто рух якийсь йшов. Так, був звичайно ж рух, і відбувалися по різних селах і вічах. І по тому ті віча, на основі тих віч створювали так звану Руську Раду. І та рада була в селі, наприклад, Гладишів, була в Криниці така рада. Вони були для різних повітів. Там Гладишів для Горлицького, в Криниці були для, відповідно, Новосанчівського і так далі. Тобто це паралельно процес відбувався. А що, власне, відбулося в Флоринці? В Флоринці вже фактично відбулося 5 грудня на вічі проголошення, по тому, як відбулася служба, відбулося проголошення нової республіки. Цінна назва була Руська Народна Республіка Лемків. Власне, чого вирішили, напевно, що знали про Комунецьку республіку, чому вирішили так від'єднатися? Питання в тому, що повпливало на такі настрої, що осібно. Будемо робити осібну республіку. Так, справа в тому, що на той час взагалі український рух, властиво як націєтворчий рух, він не був дуже глибокий. Тобто взагалі перші якісь такі політичні амбіції завжди були, в принципі, у всіх народів. Бо була і Хмельниччина, Козаччина, були якісь повстання, але якийсь такий русинський, руський перший політичний рух, то була як весна народів,
були свої делегати. І, відповідно, вже десь на зломі тих 19-20 століття він почав перейменовуватися на український. На теренах Галичини такого не було, і, відповідно, тутешні мешканці себе далі називали русини. Тобто то є наша стара назва, автентична назва, ніким не накинута назва. Ти маєш на увазі на теренах Лемківщини, мабуть? На теренах цілої Галичини. Цілої Галичини. На теренах цілої Галичини. І десь йшов поступовий природний процес витіснення одною назвою, іншою. Люди розуміли, що загалом воно плюс-мінус одно і то саме. На Лемківщині, як найбільш західній частині, як найбільш віддаленій частині Галичини, гористій частині Галичини, тих речей природно не відбулося, бо не було десь і тих ресурсів, достатньо якихось рухів, аби проводити роз'яснювальну політику. Не було людського навіть просто ресурсу, не тільки там якогось капіталу, але і людського ресурсу, не було просто часу, бо дуже багато проблем було довкола, там, наприклад, довкола Львова, то якби Лемківщина об'єктивно була витіснена на задній план. Тому там залишився такий осередок, я б не назвав його москвофіли в прямому розумінні того слова, я б назвав його радше русофіли, за те, що просто вони трималися за стару назву, за стару державність, тобто за Русь. А власне, от звідки вони з'явилися на Лемківщині, ці, як ти кажеш, русофіли? Тобто звідки вони, чи то якісь настрої прийшли з того сходу, чи вони якось там зародилися, звідки вони там взялися? Взагалі, всі очільники республіки Лемківської Західної, вони були всі лемками. Тобто ми не можемо сказати, що то є щось накинутого лемкам десь ззовню, втручання когось. Навпаки, всі ті люди народилися на Лемківщині і фактично на них впливали їх батьки, їх діди. Була своя місцева інтелігенція, як правило, то були священичі родини. Священники були начитані. Були якісь, так само вони листувалися, контакти, відповідно, знову ж таки, то є все уродженці місцеві, тобто не були якісь зовнішні агенти. Власне, що впливало на їхню політичну орієнтацію? Тобто, що мало визначальний вплив? Можливо, давай спробуємо дати на цю відповідь, якщо не дамо, то спробуємо дати. Що могло визначального бути? Я думаю, що в тих часах, які взагалі, можливо, навіть в сьогоденні, люди часто не задумуються, ким ми є, як краще, ким ми не є. От люди твердо знали, ми не поляки. Того було достатньо, аби розуміти, ми не поляки, ми не словаки. А хто ми є, то вже питання якби другорядне. Там лемки, руснаки, русини, байдужо. Головне, що ми не поляки, ми не словаки. Відповідно, зберігалася якась стара назва, природна назва, як себе називали, я ще її особисто чув від старших людей, то є назва руснаки. Тобто то є правдива назва, як себе, самоназва лемків, навіть не лемки, а руснаки. І от там з діда-прадіда береглася ота така, скажімо, руська ідентичність, не в розумінні російська, а руська ідентичність. І вона просто дійшла до тих днів. Якщо в Галичині, як я кажу, вже в Україні вона була витіснена набагато раніше, Русь як назва, як свідомість повністю відмерла в Україні, в Великій Україні, на Дніпрянщині. В Галичині вона на той час вже доживала, хоча ще 50 років скорше вона була так само повністю руською за своєю основою, то на Лемківщині, на заході Лемківщини, навіть на сході Лемківщини насправді, вона ще досить твердо трималася. Тобто то і десь зрозумілий якийсь природній процес залишення. І вже потім, коли була підміна понять, люди просто, тоді не було такого інформаційного великого поля, і важко було так працювати з людьми, як сьогодні, наприклад, працюється з людьми.
Гаразд, дякую. Я би хотів поговорити про очільників цього руху, хто був в той час очільником руху. Бо я знаю, що один з очільників це був Дмитро Хиляк. Це прізвище нам добре відоме. І цікаво, чи це є родич того Хиляка Володимира, про якого ми добре знаємо. Ось, і плюс він, що священник, отець, був міністром внутрішніх справ. Дуже цікаво, як тоді саме так покрутилося. Бо якщо внутрішні справи, то десь, певно, відповідав за порядок, за безпеку, за якісь, навіть не знаю, можливо, щось тобі відомо. Тобто, загалом, я хотів би загалом поговорити про очільників, тобто, хто був з очільників цього руху, і, от, зокрема, про Хиляка. Розпочну, напевно, з Хиляка. Так, він був священник, він, як і президент республіки Качмарчик, він був уродженець села Більцерева. Володимир Хиляк, той, що був письменник, він є уродженець села Верховня Велика, або Верхівня, як по-лемківськи, і наскільки я знаю з біографії, наскільки я пам'ятаю Володимира Хиляка, він народився в Верховні, але потім він жив довгий час в Бортні. Потім він навіть доживав на Самбірщині, по-моєму. Відповідно, можливо, вони якась далека родина, але не той, але не є пряма родина, як я розумію. Це так, як приїхати на село, на цвинтар, от я приїжджаю на село, і там багато турчиняків, багато куликовців, і якби прізвище близьке родинно, але то можуть бути взагалі геть там, віддалені люди по 5-6 колін. Ну, це, хотілося б почути про цього Ярослава Качмарика більше інформації. Хто це був? Ярослав Качмарчик, він був... Качмарчик. Так, Ярослав Качмарчик. Качмарчик, так само уродженець, як я вже казав, села Більцерева. Він був адвокат, він був юрист. Тобто, можна сказати, що та людина мала певну освіту, він був освічений. То не був якийсь простий селянин. Тобто людина була з освітою. Він народився в 1885 році. Тобто він був станом на момент проголошення якраз таки в розквіті сил. Тобто йому було близько 35-33 років, молодий чоловік. Щодо віку Хиляка, на жаль, не можу сказати. Але так, можна сказати, що обоє тоді, як Хиляк священники тоді була інтелігенція, тобто то були освічені мужі і непрості мужі. Качмарчик, наприклад, закінчив юриспруденцію, як я вже казав, він мав кандидатський ступінь Львівського університету, юридичного факультету. Він дуже активно цікавився філософією, тобто, знову ж таки, повторюся, то була досить відома особистість в своїх колах і мудра особистість. Ну і так само він мав певний вже досвід військовий, бо в часі Першої світової він служив в Австро-Угорській армії, тобто він мав якусь військову стратегію, військове бачення. Зрозуміло. І ще тоді давай перейдемо до перебігу подій, тобто що і коли відбувалося. Тобто, як це, ти вже сказав про народні ради, так? Так. І давай, може, ознакуємо, щоб люди собі трошки вклали в голові, як воно відбувалося. 5 грудня, тобто до 5 грудня вони вже мали народні ради, і 5 грудня в Флоренції відбувся з'їзд. Чи то таке віче? Взагалі було утворено так званий Верховний Лемківський Союз. Вони засідали в Горлицях, так само потім взагалі тим всім рухом керувала Грибівська Руська Рада. Село Грибів, не село, а місто Грибів, воно є вже на той час практично типово польське, але там з нього керували лемки, і воно підходило якби під лемківську юрисдикцію. Вони
керувалися, тобто робили свої напрацювання для того, аби оголосити руський уряд в селі Флюринка. Чому Флюринка? Я пробував знайти, чесно не можу сказати, чому саме Флюринка. Бо, як я казав, і в Гладишові були свої зібрання, і Криниця. Криниця дуже велике село. Чому саме Флюринка, не можу сказати, але факт, що було оголошено в Флюринці. По факту, якщо вже ми говоримо так, я розумію, що потенційно, напевно, столицею подальше, якби вона втрималася, можливо, був такий той самий Гребів, звідки велася вся попередня робота по проголошенню республіки. В них було, як ми вже зазначили, міністри, тобто був президент Качмарчик, був міністр внутрішніх справ Хиляк і був Микола Громосяк, він був міністр сільського господарства. Лемки як селяни, не було якоїсь промисловості, і треба було міністра, який би цьому урядував. І 5 грудня, як я вже говорив, по службі Божій було проголошено віче. На тому віче, як так само вже говорили, зовсім кардинальні були погляди, на тому віче, об'єктивний історичний факт, на жаль, десь. Мені як українцю неприємний той факт, але було проголошено, що вони не хочуть злуки не з нами жадної України, і вони хочуть з'єднатися з Великим Руччю. Як я кажу, треба просто розуміти, чому так ті процеси. Вони оголосили, що вони хочуть з'єднатися не з більшовицькою, але з царською Росією. Зрозуміло. І скільки сіл вислало своїх делегатів і як воно відбувалося? На жаль, як на Східно-Лемківській республіці ми знаємо вже остаточні села, які війшли, ми можемо їх чітко назвати, то як я не шукав по джерелах, не зміг знайти сіл, які війшли до республіки Флюринської, але за джерелами, які подають, то десь є около 130 сіл висловило своїх делегатів. В рази більше, ніж Східна. А чи були села на цьому вічі з Східної Лемківщини? Важко відповісти, бо знову ж таки немає точного переліку. Залежно взагалі, що трактувати Лемківщиною етнографічно, просто ми можемо трактувати Лемківщину, скажімо так, етнографічно, можемо трактувати Лемківщину політично. З великою натяжкою. Так, просто вже були свої зміни, навіть в тому числі і в українських рухах. Тобто, як ми подивимося, наприклад, етнографічне напрацювання Райнфуса, границя Лемківщини йде набагато південніше, ніж, наприклад, зараз визнають границі Лемківщини. На то є і об'єктивні, і суб'єктивні причини. Скажу так, що довкола Синока села не були причини, що ми говорили, там була польська влада, тому вони не війшли, наприклад, до Східної Лемківської республіки. Але є цікавий спис населення десь 20-30-х років, коли поляки хотіли просто впроваджували Лемківський буквар подальшому і проводили спис населення, яка в них позиція селян до польської влади, ким вони себе вважають, до якихось 20 років пройшло. 15-20 років після проголошення Польщі, тобто то було важливо вивчити соціологію. І дуже багато там були довкола Синока не проукраїнських позицій, а властиво русофілами. Відповідно, потенційно там могли бути делегати з сіл Північної Сяніччини. Бо там, наприклад, село твердо таке було русофільське, наприклад, Чертіж. Як я подивився, там чітко записано, що тверді русофілі. Питання просто, чи до тих людей дійшла інформація з тих руських рад? Я думаю, що доходила інформація. Тобто, ти думаєш, що він... Так, я думаю, що доходила інформація, бо, як я вже казав, було цілий листопад, вони готувалися проголосити республіку. Ясно, тому передували якісь події, тобто Польща про них знала, то не було щось дуже скритого, властиво. Відповідно, доходили якісь
були якісь листування, тим більше, наскільки я розумію, взагалі священники не завжди контактували, були якісь священичі з'їзди. І особливо як священники були, як правило, тими делегатами, очільниками тих всіх рухів, то священники були обізнані, і, відповідно, вже в церквах ознайомлювали селян, і селяни обирали делегатів. Могли комунікувати добре. Так, тобто я думаю, що комунікували добре. От, на твою думку, це все ж таки було осібне державне утворення, чи все ж таки вони хотіли об'єднання з якоюсь державою? Як я говорив, вони хотіли об'єднання, на жаль, з Росією. Їм того об'єднання не могло би вдатися, бо були і Зуна, були і Польща. Тобто треба розуміти, що мали всі ті землі, тобто Львів, все війти під Росію для того, аби війшла і Лемківщина. Очевидно, що то був просто план максимум. І навіть Галичина в подальшому не війшла, про що взагалі, навіть Волинь не війшла. Тобто про що взагалі можна говорити? То були утопічні плани і, на щастя, що вони не здійснилися, бо не будемо там мірятися, хто був більший тиран, але мені здається, що таке на щастя, що в нас не було тут більшовицької Росії по тому. На жаль, була потім Польща, але інше питання. Тобто вони хотіли війти до складу Росії, але їм то не вдалося, відповідно, вони прагнули війти вже до складу Чехословаччини і створити так звану Карпатську Русь. До речі, є мапа тієї Карпатської Русі. Там можна подивитися, які села мали би війти. Там якраз є Сянік, деякі села трошки північніше Синока. А то було, цей намір другий, про який ти говориш, він був задекларований в якомусь документі? Так, то був задекларований документ. Більше було спілкування з Масариком. То не були такі кабінетні розмови, а може ми, а може там. То була чітка вже візія на злуку з Чехословаччиною. Були свої делегати, один, до речі, був з Синока, Східної Лемківщини. З делегатів то не були серед тих трьох делегатів. На жаль, я не можу пригадати зараз імен, треба переглянути в джерелі. Але були конкретні кроки на те, аби війти в Чехословаччину. І в чехословацьких колах про ті кроки знали, Масарик знали деякі впливові діячі. Хтось не погоджувався, хтось погоджувався. В підсумку, на жаль, так само тут вже на жаль. Бо не вдалося війти до Чехословаччини, бо Чехословаччина боялася загострення з Польщею стосунків. Тобто їм не потрібно було лишні якісь суперечки з Польщею. Можливо, з якогось економічного зору Лемківщина не була дуже вигідною їм. Тобто так само десь депресивний регіон, такий як Закарпаття, один з найбідніших регіонів Європи на той час. То би призвело до всіх якихось економічних видатків, не прибутків, а як видатків, політичних проблем з Польщею. І вони, напевно, порахували, що не треба нам того робити, нехай краще буде так, як є. Зрозуміло. А я хочу нагадати тим, хто нам зараз доєднався до нашого етеру, що ми маємо днес 5 грудня, час утворення вже тепер Західної Лемківської Республіки з центром у Флоринці. Ми з Максимом на ту тему бесідуємо, пізнаємо ту тему, бо я вам скажу, що відносно нещодавно я почав цікавитися саме цією тематикою історичною, і відповідно навіть мені цікаво дізнатися про ці дослідження від Максима. Повернемося до нашої бесіди. Поки що у нас питань немає, хтось нас дивиться, але поки що ніц не питається, не звідується нас. Що цікаво, загалом, так? Ми знаємо про Східну Лемківську Республіку, яка нам десь трошки вона імпонує більше, Західна Лемківська Республіка, яка є масштабами своїми більшою, так?
кількість осіб, які зголосилися і війшли туди. Як би нам, як ми можемо сьогодні оцінювати цю спадщину, так? Тобто цю спадщину державотворення, так як ми говорили вже про Комунецьку республіку, і от аналогічне питання за Флорентійську республіку. Я особисто, то я скажу десь свою думку. Та думка може комусь подобатися, може комусь не подобатися. Вважаю, що нам треба підходити до історії деколи не тільки з точки зору того, як би ми хотіли бачити. Тобто, як ми там спілкуємося з людьми, деколи ми там хочемо бачити в своєму партнері, друзях, то, що ми хочемо бачити, а не то, які вони є насправді. Так. І ми не хочемо зрозуміти, наприклад, деколи причини, чому вони такі були і такі є. Тому треба підійти десь до того більш по-філософськи, як я кажу, зрозуміти причини появи взагалі такого, як русофіли, чому саме вони там виголошували таке. Я довго над тим міркував і я собі застановився на тому. Наприклад, ми зараз всі греко-католики, я так само греко-католик. Але якби парадокс історії, до речі, в моєму селі на Жовківщині, за розповідями бабусі, і так само в селі татовім, коло Лиська в Теребежі, Воля Висоцька і Теребежі. Там є, наприклад, зараз така до православ'я, упереджене ставлення до православ'я десь. Тобто, навіть коли ходять два священники, два ксьондзи на цвинтарах, то вони якось хочуть уникнути десь аби кропили могили. Але якби парадоксально, що Галичина і Перемищина найдовше трималися православ'я. І вже Україна, велика, власне, була греко-католицька, потім вони стали знову православними, коли їх загарбала Московщина. Але тут було православ'я найдовше. Той самий там Конашевич Сагайдачний. Тобто вони трималися православ'я і зараз, наприклад, ми дивимося, я до чого і веду, що на той час якби є історичний факт, якби не фактично завдяки тому, що Галичина і Перемищина є тими двома чинниками, завдяки яким існує сьогодні взагалі Українська православна церква. Але в Галичині і в Перемищині сьогодні Української православної церкви, будемо відверті, практично нема, дуже позиції ослаблені. Вона є, але менш чисельна. Набагато менш чисельна. Але порівняно ослаблені позиції. В неї досить цікава історія, тут поява її. І ще й кажу, по селах, тобто саме ставлення селян, там і попливали вже подальші події Союзу, але упереджено до тої церкви часто, навіть якщо вона українська, не московська. І виходить, що якби я десь подібне розказував, мені би сказали, то що ти таке розказуєш, то не могло такого бути. Але то є історичний факт. Так само і тут були люди, які себе назвали русини, і з діда-прадіда вони себе називали русами. Вони не знали, наприклад, руснаки, точніше, перепрошую. Вони знали чітко, ким вони не є. Ми не поляки, ми не словаки. І десь вони пам'ятали, їм просто було достатньо того, що ми руснаки, була Русь, ми є нащадками тої Руси. І вони жили в своєму селі, знову ж таки селяни. Їх цікавило хліб щоденний. Тоді були зовсім інші часи, була бідність. Люди ставили за мету вижити. І тут до них хтось приходить, наприклад, і каже сьогодні, ти не руснак. Ти не руснак. І просто логічний зв'язок. Хто мені говорить, що я не руснак? Мені поляки говорять, що я не руснак, що я маю бути що я не такий поляк, наприклад. Я маю стати поляком, я є просто якесь там порущене польське плем'я, як поляки агітували, що ви просто не такі поляки. Ви словаки, словаками там цікава взагалі позиція, там трошки не так, але тим не менш. Тобто людина дивиться, що їй могли заперечити ідентичність тільки вороги на той час. І тут виникав спротив. Так, і виникав спротив. Тобто знову хтось прийшов звідкись, як правило, там приходили вже люди з Галичини, властивої Галичини, там Львівщини і так далі. Приходили і казали, ви тепер не руснаки, ви українці. І в людей був
природний спротив, а можливості інформації там було мало. Так легко почитати не можна було. І в людей виникав природний спротив. Тому оцінювати то як щось радше погане зразу неправильно було. Треба розуміти, чому вони так віднесли. Що ти маєш на увазі погане? Погано те, що, наприклад, вони відкинули українську ідею, Ага. а трималися тої ідеї, просто не розуміючи, просто не пробуючи себе поставити на місце тої людини і в її шкіру, так би мовити, залізти. Чим вона керувалася? Я підозрюю, що вони керувалися, як правило, тим, що просто ми жили з якимось... Так як йому тато сказав, хто Так. він, і діду сказав, хто він. Так, їм Тобто, казали, якщо- тато. Або прадіду, якщо ще застав. Так, їм казали, ти тримайся, головне, свого Русланку. І він жив, приходить хтось, він не встигає, навіть не має достатнього ресурсу ознайомитися, хто прийшов, чому прийшов, на що прийшов. І в нього вже є страх. Прийшли позбавити його от того, за що йому казали триматися. Тому треба оцінювати, кажу, по факту, по-філософськи підходити і оцінювати то як частину так само нашої спадщини, хоч вона десь з сьогоднішньою нашою державністю не співставна. І друге, дуже важливо, я дозволю собі умовитися, я просто деколи бачу подібні коментарі в Фейсбуці і взагалі десь чув. Наприклад, можуть порівняти там з так званими ДНР, і навіть українська Вікіпедія пише «квазідержава». В чому є квазідержавність? Хоча я скажу, що це власне таке трошки більше оціночне судження, так? А стандарти Вікіпедії проти таких речей. Тому вони дуже стежать за цим, і там, якщо щось, то коригується. Але так написали, то написали. Так, вони написали, але от знову ж таки, ми маємо, наприклад, схід України, Донбас, де було українське населення. Тут десь колонізації 18 століття, плюс-мінус, коли заселяли Дикий степ. І потім на винищене українське населення, вимордоване, приходить просто окупаційна влада, заселяє своїх окупантів. Як правило, то були якісь керівники, діячі, тобто люди вищих чинів, які вже дали свої нащадки, а потім тим нащадкам присилають терористів, які оголошують свої республіки і підривають українську державність. І з другої сторони ми бачимо Оленківську республіку західну, де люди жили там орієнтовно з 14 століття, по мовознавчих даних і по даних топонімічних, тобто назвах селах і так далі. Тут десь з 14 століття неперервне життя селян українських на тих землях, всі місцеві уродженці, тобто всі люди місцеві, які просто мали трошки відмінну ідеологію. І ми порівнюємо такі непорівнювані речі, де є тероризм, чужі засланці, де є просто люди, які не встигли ознайомитися з новим течієм. Вони навіть, можливо, не хотіли, але тут є свої люди, які мали, свої місцеві люди, ланки. Скажімо так, камінь кинути в когось, то найпростіше. Повернемось до того, чим все завершилось. Бо якщо Східна Республіка Лемківська проіснувала трошки більше, ніж 2 місяці, так? 2,5 місяці, то ця близько 2 років. Тобто як поляки дозволили тій республіці Флоренці існувати 2 роки. Тобто як вона могла взагалі діяти, були якісь процеси, керівництво, координації, це все як? Питання, яким чином? Найперше, Польщу турбувала властива Галичина, знову ж таки там Львівщина і ті східніші землі. Відповідно, Польща ставила за мету собі побороти спротив на тих землях і проголосити польську державу там. Відповідно, її десь менше хвилювали ті терени. І вони в тилу собі розберуться потім. Так, потім вони собі розберуться. Тобто у них було запитання, треба розібратися тут, на Сході. Тут з'являється Лемківська республіка Східна, і вона так само декларує, що ми є представником вашого противника, грубо кажучи. Ми стаємо українською державою, ми є вашим ворогом. І всі сили кидають, сили, точніше не всі, але кидаються на знищення. Так, і всі сили відразу, ви проголосили, тобто ви якраз наш головний ворог, значить, і ми з вами йдемо розбиратися. Тут існувала собі
певна держава, яка не проголошувала. Проголошувала, там відверто, тут вже теж дам своє оціночне, відверто утопічні ідеї, абсурдні, там злуки з Росії. І вони подивилися так само, проаналізували, про яку злуку, про яку загрозу може йти мова від тих людей. Про ніяку. Нехай собі будуть, ми собі розберемося пізніше. І по факту вона тому так і існувала довго. Очевидно, там не було якогось супервійська чи дуже вдалої якоїсь... Я власне хотів запитатися за поліцію, бо в Ковачі було військове формування, якби поліція, внутрішня поліція. Тут її взагалі не було, чи вона просто була нечисельна, тому не, скажімо так, не викликала якоїсь такої загрози. Так, на жаль, я не можу сказати про поліцію якусь, я не знайшов даних. Можливо, вони є. Буду радий, якщо хтось зі мною поділиться тими даними. Як була армія, яка була на Західно-Ланківській Республіці, я думаю, що була якась, бо знову ж таки я вже говорив, що Качмарчик він був вояком австріяців, тобто вони... Зорганізував когось. Зрештою, треба було охороняти, тобто якісь урядові установи, міністерство. Була якась армія, але я не думаю, що вона несла якусь сильну загрозу чи полякам. Не мала такої потуги. Хоча 130 сіл це досить багато. Хоча, як ми говорили про досить таку потужну порівняно по процентному співвідношенню армію на Сході, я попробую припустити, що десь, можливо, на Заході так само в процентному відношенні, тобто люди, певно, хотіли твердо своєї якоїсь республіки, свободи, стояти за той. Так само, напевно, була якась достатньо чисельна кількість в процентному відношенні, але якоїсь рівної війни, напевно, не могли вести. Я трошки перервуся, нам пан Юрій передає вітання з Лемківщини. Дуже тішимось, що нас слухають на Лемківщині. Єдине, напишіть, пане Юрію, звідки ви? Бо хотілося б знати конкретно, де ви є, де ви знаходитесь. Повертаючись до тематики Флорентійської республіки, Західної Лемківської республіки з центром у Флоренції, що стало причиною ліквідації республіки? Тобто, бо 2 роки вона існувала, її не чіпали, поляки були зайняті іншими справами нагальнішими, очевидно для себе, польська держава. Бо тут теж так казати поляки не до кінця коротко. Так, тут десь, як попрошу, хтось може є там з подвійним корінням не ображатися. Тут чисто... Ми говоримо про історичні події, того часу. Так, історичні події, і десь вживаються такі, скажімо так, народно-розмовні терміни, не терміни, якими там треба оперувати в книжках. Але закінчилося тим, що... Ще тільки скажу. Село Стужиця, Закарпатська частина Лемківщини. Вітаю, Юрію. Ми були на експедиції в селі Стужиці, там дуже гарно. Там, до речі, є такий величезний дуб, чи навіть декілька дубів. Дуже приємно, що нас на Закарпатті дивляться. Перепрошую, що перебив. Продовжуємо про те, що стало причиною того, що польська держава на той час вирішила припинити існування цієї республіки. Так, дуже радий, що нам пишуть коментарі, як когось хоче передати нам вітання або задати запитання, то пишіть, ми дуже навпаки тішимось. А стало причиною того, що вони почали вже вести конкретну політику з луку з Чехословаччиною. То вже якась політика, яка вже дійсно несла якусь загрозу. Злука з більшою державою, потужною досить державою, яка змогла закріпитися. Тобто польська держава відстежила ці перемовини? Так, вони відстежили, побачили намір. Тим більше, що коли взагалі Качмарчик не хотів, аби лемки були і за Австрії, вже за Польщі, щоб вони призивалися до війська польського. За Австрії зрозуміло, тому що це в часі війни, щоб не воювали з Російською імперією. І в подальшому ж було так само війни, коли було УНР з Польською республікою, вони воювали проти Росії, відповідно вони так само не хотіли,
аби лемки були залучені до даної війни. І з ідеологічної причини, але я думаю, так само і з причини просто чому мої люди мають їхати воювати. У нас же ж своя держава є, принаймні там на папері так точно. І тут вони почали проводити якусь стратегію з об'єднання, яка знайшла підтримку в чехословацьких колах. Ми вже говорили з Масариком, і я думаю, що власне то спровокувало, що пора розібратися з хлопцями, бо так далі зайде до вже серйозних проблем. І якби, можливо, Чехословаччина допомогла або сказала давайте, то тоді, можливо, би та якраз частина війшла. До речі, яка саме частина? Там було чітко прописано від Попраду Посян по лінії залізниці Сянок, плюс-мінус, Новий Санч-Сянок. Та залізниця якраз іде, і там ще охоплює по мапі, бо є мапа, як я вже казав, є мапа, вона охоплює там десь, до речі, моє село так само виходить, охоплює, бо у мене якраз на північі Цинока виходить, нехай до 10 сіл. Лише охоплює і тоді по Сіні йде долину, Закарпаття, тобто мала та вся земля відійти до Чехословаччини. І відповідно вони побачили тут проблему, Чехословаччина не захотіла мати конфлікту з Польщею і сказали, робіть, що хочете. І поляки просто, Польща нова знищила фактично ту республіку. Зліквідували. А були якісь збройні сутички, чи то так невідомо? Чи вони просто захопили ті, скажімо, урядові установи і на тому скінчилося? На жаль, не прописано так чітко, бо я не зміг знайти якихось спогадів, записаних, як, наприклад, пан Шпилька записав свої спогади і написав там практично просто поіменно, хто був вбитий. Він написав, коли, куди війшли і так далі. Тут не було якихось спогадів і, очевидно, були якісь сутички, бо як би їм не бути. Була якась оборона, але всіх трьох заарештували. Тобто Качмарчика, Хиляка і Громосяка, їх посадили до тюрми. Потім наче виправдали. Так, їх виправдали і, що говорить про якесь, напевно, ще право на той час, коли люди користувалися правом, а не виключно емоціями. Бо адвокат, до речі, так само був українець, руснак за походженням, він виправдав, бо доказав, що жоден з тих трьох не був ніколи громадянином Польщі. Їм шили державну зраду. Ага, тобто вони наче будували на цій основі свій захист. Так, подібно. Тобто на той час, коли ці дії відбувалися, так? Тобто вони не були громадянами. Не були громадянами Польщі, так. Ага. Тобто подібно, наприклад, зараз, мені зразу так згадалася асоціація, як, наприклад, тут є Степан Бандера, і, наприклад, з сторони Росії говорять, буцім зрадник. Але він ніколи як він міг бути зрадником держави, громадянином якої він ніколи не був. І тобто то є, скажімо так, аргументний аргумент. От щось подібно із тими лемками, бо вони не були представниками польської держави. Вони не мали громадянства, не були австрійцями. Тобто вони свої права відстояли. Так, вони свої права відстояли і їх виправдали, їх відпустили. От пан Юрій звідується нас. Чи були якісь думки у лемків на території сучасної Словаччини про створення своєї республіки? Так, звичайно, були думки. До речі, можна буде так само про них поговорити. Якщо випаде відповідна дата. Так, дата, нагода. Як бачите, ми свої теми приурочуємо до відповідних дат. Так. Дякуємо за слушне запитання, Юрію, за активність. Так, були такі наміри. Я знаю, там, до речі, вони таку позицію зайняли, була якби Пряшівська. В них позиція була така ні вашим, ні нашим.
Тобто вони Це в кого? В Руснаків? на території от Словаччини. З одної сторони вони контактували з лемками з Флюринки. І в них навіть відбувся спільний з'їзд в Кошице. В якому році? Чи в яких роках? Якщо я не помиляюсь, 1920. А. Вже за якийсь час був з'їзд в Кошице, і там в Кошицях вони обговорили якраз злуку, і то мали вони злитися в одну державу. Тобто вони мали... Якраз це ж проти чого мало застереження польська держава. Так. Причиною стали розгону. Так, вони мали влитися в одну державу, яка мала стати автономією Чехословаччини. І в них були свої наміри, там, якщо ми додамо так дві Лемківщини частини, то вийде, що, наприклад, є от Шляхтівська Русь, так звана, там де Шляхтова, є Вірки. Там от з сторони Спишу вони так само повністю з'єднані з руснаками з Словаччини. Тобто то би була така суцільна територія, не були б такі острівки, наприклад, як якщо б ми брали тільки польську частину. І вони мали чіткі переговори в Кошицях, то були вже навіть не одні переговори. Я вже говорив, що в них була така позиція ні вашим, ні нашим, бо знову ж таки, вони говорили тут ніби з Флюринкою, а з другої сторони в них не було такого рішучого відкидання і України. Тобто там таке було і можна, так, як дуже би прикортіло, то можна і з Україною. А як ні, то і з Чехословаччиною, і з Лемками, тобто в них було більше таке, можливо, навіть більше ще стратегічніше мислення. Тобто в них була мета просто закріпитися. Як бачимо, підсумку тим планом навіть і з чехословацької сторони не вдалося збутися, бо Підкарпатська Русь то є от сучасна Закарпатська область. Але там же ж масив український, руснацький, він ж набагато далі йде, він доходить аж до Спиша, але вони всі війшли вже в Словаччину. Тобто вони не були навіть в Чехословаччині одним масивом, одною автономією. І так само тут же можемо припустити, якби лемки війшли таки разом з тими до Чехословаччини, то можливо вони так само би не були одним масивом, іменно політичною одною складовою, а були десь роззіпхані по різних, щоб не переважити десь політично, і не перетворити то з Чехословацької якусь там руснацьку державу. Так, хто знав. Але це таке здогад. Дякую за твої думки. Ну і також міжвоєнний період, так, тобто в 20-му році історія цієї республіки завершилась, тобто який би, на твою думку, якийсь відгомін тих подій, міжвоєнний період, якийсь результат був на тих теренах? Результат такий, тут вже можна говорити в контексті всієї Лемківщини. Результат такий, що українська ідея несла пряму загрозу полякам, вже з'являлося потім ОУН. Українська ідея мала в загальному не на Лемківщині меншість, але по Галичині, на Волині більшість, абсолютну більшість прихильників, і відповідно польська влада взяла собі намір, аби засимілювати лемків. Відбувалися так само і контакти вже з представниками того русофільського руху. Русофіли бачили в тому свою вигоду, що вони не стануть українцями, а поляки бачили вигоду контактів з русофілами подальше, що ті люди так само не стануть українцями, а потім вони вже стануть поляками. То ми вже зробимо так, щоб вони стали поляками. Асиміляційні процеси. Так, асиміляційні процеси, вони вже торкнулися властиво православ'я, так звана телявська схизма, бо як я мовився про православну церкву, її історію. Звичайно, там є фахові люди, і зразу мені
заперечить багато фактів. На то є свої дослідники. Ну, по факту, наскільки я дивився, православних в Галичині вже на той час практично не було. Практично не було. І православ'я, воно давало можливість, була створена польська православна церква, і православ'я давало можливість не стати українцями, греко-католицькі священники вже дуже, скажімо так, українщилися, можна так сказати, ідеологічно. І от відбувалася Телявська схизма. Щодо Телявської схизми, наші друзі з Православної церкви нам зробили таке трошки зауваження і казали, що це не до кінця коректна назва. Варто вживати термін «перехід» тобто в іншу церкву, тобто було на іншої церкви, бо схизма це такий трошки він негативно має конотацію, а перехід тобто, з одної церкви в іншу, воно таке більш коректне. Тобто, але то я розумію, Ну про які так, але якби я читав, можу прорекламувати, до речі, дуже гарна книжка батька, певно знаєте, Анну Кирпан. От, її батько написав книжку про рідне село. «Спорвані корали». Так, «Порвані коралі». Дуже гарна книжка. Я от відпочивав і прочитав, просто дуже, дуже легко читається. Дуже гарна книжка. От він описав ті події, і він описав, що то важко назвати просто переходом. Тобто ти про церкву говориш. Так, тобто він з властивого стилями був. Тобто тут питання не в тому, що це відбувалося, цей процес легкий. Це не процес легкий, просто представників, так, він конфліктний, очевидно, що конфліктний, тобто не могло просто взяти і перейти, так? Але просто слово схизма, наші друзі там нам так робили зауваження, що не варто вживати, варто все ж таки навіть на цей конфліктний процес казати перехід. Тобто перехід в лоно іншої церкви. Та й в 90-х роках на Галичині, тобто були тацуди творилися. Були, є навіть такі анекдотичні ситуації, так, коли, не то, щоб, тобто є в селі по дві церкви, так? Тобто вони не просто так утворилися, і не просто так, і нелегко утворилися. І є випадки, коли родини є поділені по різних церквах, і це стає конфліктом, тому це не є прості процеси. Тому, я до слова це сказав, я не те, що там сказав, що тебе чимось заперечити, ти все говориш правильно, і ти висловлюєш свою думку, і загальні відомі факти, просто Ні, я не хочу нікого там ділити, розсварити, я просто кажу, що сам процес був досить конфліктний. Очевидно. Так, переходу, зміни конфесій від православної до греко-католицької. Навіть самі люди часто не розуміли. І часто навіть люди, якщо і розуміли, не розуміли, що по факту то одно і то саме. Бо я так і почув від своєї родини, родички своєї, яка там і проживає, що досі на рідних землях. Вона мені описувала, що взагалі то саме, церковні дівчі скажуть, що не то саме, я знаю, що не то саме. Як люди то бачили, просто як люди бачили. Очима мешканців. Так, очима мешканців. Хтось бачив, що то саме. Хтось ходив в греко-католицьку церкву, перейшов на православ'я і вже просто ненавидів тих сусідів, які лишилися греко-католиками. І навпаки, ті, хто лишився греко-католиками, ненавиділи тих, хто перейшов на православ'я. І відбувалася така політика розсварення, були свої діячі греко-католицькі і православні, вони взагалі не хотіли шукати потім вже якихось контактів, компромісів. Трималися за якусь там свою конфесійну складову і подібно. Так само були вже різні рухи національні, тобто там на Західній Лемпічні так і залишилися русофільські настрої. На полуденно-східної Лемківщини були більш українські, коло Синока, там взагалі така каша дуже намішана, там одне село твердо русофільське, друге село там українофільське. Там, наприклад, якщо взяти коло Синока, наприклад, Улюч, дуже там проукраїнське село, Чертіж, русофільське село, Тирява дискусійно в опитуваннях пише русофільське село, Моє Кінської там просто байдуже село.
просто не цікаво. Там от поляки вийшли з українцями потім і всіх виганяли. Ну, тобто і поляки виганяли, і українці виганяли, всіх виганяли, все, дайте нам займатися своєю худобою і полем. Відстаньте від нас. Тобто дуже різні настрої були, і тут вже відклалося якесь така от буча, що лемки не були якоїсь єдині, розсварені, впроваджений був лемківський буквар, але той лемківський буквар був на спрямування русофільського. Він не відображав лемківського